Завтра усі контрольно-пропускні пункти на лінії розмежування на Донбасі переходять на новий графік роботи. Через це українські прикордонники очікують збільшення пасажиропотоку. Зараз щодня їх перетинають кілька десятків тисяч осіб. Здебільшого це пенсіонери, які їдуть з тимчасово окупованих територій за пенсіями та соціальними виплатами. Але, як кажуть українські прикордонники, побільшало і молоді. Вони їдуть з фейхових республік, побоюючись мобілізації до лав незаконних збройних формувань. З контрольно-пропускного пункту Новотроїцький репортаж Дениса Розенкова. Це так званий блокпост «Береза» неподалік контрольно-пропускного пункту Новотроїцьке. Далі вже сіра зона і територія тимчасово підконтрольна російсько-окупаційним військам. Цей шлях найкоротший, щоб дістатися з Донецька до Волновахи чи Маріуполя. Щодня його долають кілька тисяч людей. Щоденно за період роботи КПВВ Новотроїцьке лінію зіткнення перетинає близько 8 тисяч осіб та близько 3 тисяч транспортних засобів. Пані Любов відвідувала у Донецьку сина. Жінка сама вже на пенсії, але намагається допомагати рідним. Бо, каже, на непідконтрольній території високі ціни. Звісно, дорожче. Все вдвоє дорожче, ніж на Україні. Продукти привозили. У Тетяни інша проблема. Їде з Донецька до Маріуполя реєструватися у соціальній службі. Згідно з новим положенням пенсійного фонду, щоб отримувати виплати, не можна бути відсутнім на підконтрольній Україні території більше 2 місяців. Жінка отримує 2 пенсії – в Маріуполі та в Донецьку. Тут, виходить, скільки? 2 тисячі? Так, 2. А там? А там скільки? 1900. В рублях? Так. Да. Останнім часом прикордонники фіксують дедалі більше матерів із немовлятами, які їдуть із тимчасово непідконтрольної території реєструвати народження дитини. У соціальних службах Волновахи та Маріуполя вони оформлюють документи як матері-одиначки і теж отримують допомогу. Звісно, ми спілкуємося з цими молодими матусями. Вони говорять, що при народженні там якусь певну суму дають, але порівняти з виплатами, які видає держава на дитину, це небо і земля. З 1 березня всі контрольні пункти в'їзду-виїзду на лінії розмежування переходять на весняний графік. Починатимуть роботу на годину раніше, у 7 ранку, і закриватимуться на 1,5 години пізніше, у 18:30. Через це тут очікують збільшення пасажиропотоку. Хоча він уже зріс, через КПВВ дедалі частіше їде молодь і люди середнього віку. Здебільшого вони покидають фейкові республіки, побоюючись мобілізації до лав незаконних збройних формувань. Намагаються втекти навіть групами, лишаючи робочі місця. Намагаються втекти і з тимчасово на підконтрольній території, і на контрольовану українською владою територію в Росії. Тобто в обидва боки тікають громадяни від мобілізації, а також не хочуть більше служити. Через такі випадки бойовики невизнаних республік почали поширювати інформацію серед населення про повне закриття контрольних пунктів зі свого боку. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єрмєєв. Факти ICTV.